Коробові ще троси польського виробника Eldar, моделі Coco, троси з високою лінією талії і з максимально сильною степенню корекції. Троси прикрашені мереживом. Цей виробник виготовляє досить повномірну білизну за своїми розмірами. Зараз відогляди 2XL. Це буде стегна 120-124 см. Тобто ці труси ми завжди радимо купувати начебто на один розмір менше, аніж ви купуєте звичайну білизну. Труси виглядають досить ніжно і елегантно за рахунок такого гарного прикрашеного мережева. Внизу немає ніяких гачків, бавовняна листовиця. Висока посадка по талії і досить пружна мікрофібра, яка створює той жаданий моделюючий коригуючий ефект. Верхня частина поясу є силіконовою стрічкою, яка допомагає підтримувати ці високі труси під грудьми. Ельдар вважається білизна дуже якісна і носиться досить довго і має гарну посадку. Пружна мікрофібра, немає ніяких швів, тому безшовна у вас буде спинка і підтягнута вся лінія талії аж до самого верху під бюстгальтер. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Йо» ви знайдете жіночу білизну у великому асортименті від чашки А до J і K, пуш-ап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.